Це шоу «Срач». Шоу, в якому коміки сперечаються на різноманітні теми, а глядачі вирішують, хто з них був більш переконливим. Це шоу «Срач». Шоу «Срач», в якому ми сремось на теми, які нам пропонують глядачі. Сьогодні до нас в гості завітав Костя Трембовецький. Костя! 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 Номер резерви паспорта, будь ласка, бігом. Як дядю звали? Ми так нікого не зустрічали. Як, дуже приємно. Але одразу, наче я за молодих маю щось тост якийсь підняти. Бо я щось маю сказати. У вас якась традиція? Блін, реально немає жодної відомої людини Кості. Як? А Костянтин, то що з демонами боровся? З демонами боровся Костянтин. Але він Константин. Це біда. Це Костянтин. Ти на чиїй стороні? А це вже срач? Ми сьогодні про Кіану Рівза чисто. Тільки Кіану Рівз. Ну що, давайте оберемо тему для срачу. Як ми почнемо, так і піде. Так, от там дівчинка перша підняла руку. Міс Україна, за чи проти? За чи проти? Міс Україна. Як думаєте? Людина... Там якийсь скандал? А що там так? Там якийсь скандал? Ні, ну я в цілому за. Ну я якби за якби, ну, цей конкурс, але просто не в такому форматі. Та ні, ну нема сенсу. Ну давайте так, чи можна бути кращим в красі? Да. Ну, не а Дашка як? А чи може бути, наприклад, чи можна бути кращим в гуморі? В гуморі. Ну, не може, нема такого знання. А Єгор Крутоголов тобі щось каже? Дізель-шоу. Ні, просто мені здається, що взагалі сама ця ідея конкурсів, ну, трошки вже застаріла. Взагалі всі конкурси в сраку йдуть. Але... Ні, для мене саме пізець – це конкурси краси дитячі, коли в дітях, от ці, сім років, знаєш, ну, не скажи. Моделінг. Ну, не скажи. Ні, ну, якщо без твого погляду. Ну, добре. Але, це як в магазині щось взяти на вираз, розумієш? Це, ну, приходять мужички і такі, о, нормально, на карандаші. Люди чують, люди бачать, люди знають, люди пам'ятають. Ти не виглядаєш. Ну, це як гімнастика. Ну, це ескорт в майбутньому, це не спорт. Ти так думаєш, так, у нас сьогодні... Як воно працює? Ні, я просто, я не проти конкурсів краси, але я вважаю, що, от, наприклад, от Міс України, хай їдуть військові дівчата, а на Містер України теж хай їдуть військові. Ну просто нема міста. Є Містер Бін. Містер є. Є Містер Бін, є... Містер Кет. Містер Кет. І Містер і Місіс Сміт. Нема конкурсу. Все, більш нема конкурсу. Прикинь, конкурс Містер, Містер Кет. Типу, наскільки ти воняєш? Не, ти такий ігрівий там. Містер і місіс Кет. Наскільки корова піца. Так, давайте ще одну тему. Чи окей, коли люди зустрічаються і ведуть активно соцмережі, і один з партнерів приховує і не викладає спільні фото? О, прикольно. А одна прям настоює, така йому, давай спільний пост, там відміточки йому фіача. Ну, дівчата за це переживають. А що ти не закинув там, де ми двоє в лаванді йшли, я не розумію. Така класна фотка була. І просто у чоловіків з дівчатами зазвичай фото оце. Щось зліва. Давай, ліва, творча. А ще у дівчинки було питання, давай вона до руки тяну, і потім пройде. Давай, бич. А потім, бо там нема, вона, кажи. Карти Таро. Клас! Карти Таро. Взагалі, гадання, карти. Я дуже вірю. Диви, карти Таро, обожнюю. Картинка, тепер твоя доля буде інша. Сука, що це за хуєта? Ну не скажи, Андрій. Типовий близнюк. Тобі би три аркани попалися, ти б інакше говорив. Мені здається, ми обрали тему. Це дуже круто. Ну що, карти Таро? Ну взагалі, оці гадання, карти Таро, це все. Залупа. Астрологія ще сюди. Просто Даша зараз тут одна буде. Мені більше всього роз'єбує оці люди, які НАСА сказали, що 13-й знак. Ти вже помінялися. Я думаю, блядь, ви їбанулись. НАСА. Який нахуй 13-й знак, блядь? Карти Таро. Смієносись. Я тілець. Тому що всі кажуть, що тілець – це секс-бомби. Не хочу бути іншим. Ти тілекс. Я тілець. Я тілець. Ні, може ще послухаємо ну, ліву. Давай, отам ліво, щоб було справедливо. Да, от, що, передумав? Ні. Не передумав, давай. Месі кращий гравець світу, так? Та взагалі їбало.
Та взагалі, не передумав? Ні, не передумав. Причому помітили? Поверніть йому гроші, блядь. А до речі, завтра приходить чехольчик, Миколі. Це ахірєнно, що Коля навіть не оцінив людину. Він просто навіть не подивився, наскільки він великий. Просто завалі їбал! Ну що, Таро? Таро. Ти реально проти картів Таро? Ну, мені, ну, у нас є позиція похуй. Така, це проти. Та, блядь, дай бабуся і похуй, да йду і похую, і якийсь похуй, і похую. Можна це на цитату і на футболку? У Алкаша спросили, що він про карти думає. Ти похуй, похуй. А можна питання зали? Хто вірив в карти Таро? Поаплодуйте. А хто вважає, що це повна хуйня? Ахерен. Так, народ, окей. Ну що, так як вас менше, чого ви вірите в карти Таро? Нас менше? Андрій вас за людей не вважає. Ви, поп. Я завжди вірю в карти Таро. Але коли вони мені кажуть, що я хочу чути. А коли вона каже, типу, що він не особо там до тебе щось відчуває, я така, а я ще одну знайду, та яка скаже те, що мені хочеться а в тебе почути. А завжди один запит, чи він щось відчуває. Я от, в мене є поганий досвід не мого використання, а бабушки. Це вже, ну, дуже заважає мені жити, вже дуже багато років. Бабушка? Бабушка, да, бо вона мені один раз відмовила, ладно. Ні, коротше, бабушки колись... Перевірена гадалка. Перевірена гадалка – це бабушка з села, якій вже 90 років, яка, ну, просто, ну, рандомні речі каже, але, типу, вона знахарка. І бабушка колись до гадалки звернулась, і гадалка сказала, що мені треба стерегтись купатись у воді, тому що вона побачила, що в мене єбане судорога, я можу померти у воді. Як у будь-якої людини, яка буде довго плавати. Це із розряду не можна пригати з пірса. І, коротше, кожен раз, коли я їздив у табор дитячий, де є море, кожен раз, коли я просто їздив на море, мене дзвонить бабушка, Микола, ти ж не купався? Та сама бабушка? Ні, ну моя бабушка, вона ж я сухо. Думав, реально бере всі номери телефона, і просто відчуває, бабу... що ти купаєш. Алло, Микола, це сервіс контролю якості карт Таро, ви слідкуєте нашим побажанням. І просто бабушка мене задовбала, що вона каже, не купайся, не, ну, взагалі, там, ну, 5 хвилин не більше. Вам... Почекай, ну ти ж поки що живий. Ну, ти, може, це до речі? Ти задумайся про це. Вам не здається, типу, такий є нюанс з картами Таро? Мені колись сказала одна знайома, яка картами Таро, типу, така захоплювалась, каже, тільки їх не можна чіпати. Бо якщо ти доторкнешся до них, вони будуть брехати. І... Буде вже енергетика не та. Не так. Вона щось вийшла, я такий... Нахіра ти це? А потім не відчуває. От через таких, як ти, не працюють карти Таро. А я вам скажу, що вона розклала і каже, все чітко, я відчуваю енергетику, все окей, все не, круто. Не відчула. Не відчула. Я би пішов на Таро і розклав би так, я відчуваю, що не треба платити за сеанс тут. По чакрі все безкоштовно зараз буде. Ну, просто, як я розумію карти Таро, що, типу, людина не може вирішити якесь своє питання, і вона... Відкладає це питання на щось неймовірне, на магію. Хай буде магія. Хай магія мені розкаже, що буде так, далі. Так дофіга таких людей, які не можуть прийняти на себе відповідальність за прийняття рішень. Вони такі, вони все одно будуть функціонувати. Вони зараз сів Мунтяна. Ні, вони прийняли рішення. Вони такі, в мене є останні 100 баксів, тримай Мунтяна. Моє рішення. Тепер ніякої ігрової залежності. Ні, ну... На тобі 100 баксів. Ще 100 баксів. Помаж мене піджаком, будь ласка. Ну ми сміємось, але ж вони особливо в тіктосі реально от багато прям популярних, там прям заробляють гроші. Да. До них люди приходять, вони їм там щось кажуть, і вони такі, да, реально. Вони допомагають людям. Предостерігають якось там. Я на цьому бізнес хочу створити. В мене є мрія створити сайт, де, коротше, просто сидить гадалка, яка кінатор оце. Ти натискаєш кнопку, вона Андрій Лузан. Три карти розкладає і каже, що в тебе за доля. Просто круто, за 5 гривень. Круто, скинеш мені сайт. Ні, тут скільки карт Таро в колоді? Десь 52. 36. Як дурака грати. Серйозно, 36? Ну, десь, ну, припустимо, їх 52. Це, типу, тупо вважати, що в житті є 52 розвитка сюжету. А там комбінації. Ти ж не дивишся одну карту. 52 на 52. От скільки вийде? Все мало. Ти неправильно рахуєш комбінації. На 51. Не знаю. А скільки карт, не знаю? 50 карт і 5 мастей. І 5 джокерів. Небесний свод. Джокери, є джокери в Таро. Чисто будь-що. Там є старші, молодші, аркани. 50 карт. Джокер — це ти, коли ти кажеш, я не вірю, вона тебе, джокер, та я їбать відвічаю. Ну просто,
Чи було якесь, ну знаєте, от є, якщо щось відбувається, якщо це працює, то про це рано чи пізно дізнаються і цим дуже сильно користуються. Я нічого не розумію. Ну, от знають. Карти Таро, диви, якби всі вони знають. Реально працювали, якби це реально працювало. Вони працюють, я зараз докажу. Давай. Моя я, наприклад. Моя я? Я, та буду чесно. Я написала дівчинці, яку я знайшла в Тіктоці, яка яка просто це, типу, зараз розкладу і скажу, що у вас. Але за особистими розкладами заходьте в Інстаграм. Я зайшла... Це такий загальний, ну, підійде і вам, Даша, і вам, Андрій. Якщо треба на родичі, Фейсбук. Але там, звичайно, вона сказала одразу, якщо комусь відгукується, то залишайтесь. Якщо не відгукується, залишайте далі. Мені відгукнулось, я залишилась. А потім перейшла в Інстаграм, написала їй. І, типу, я розказала їй свою проблему за хлопця, який мені подобався. Ну і що ви смієтесь? Так, це правда. Хтось сміявся, правда? Я поняв, як Даша працює. А, ви знаєте? Ну ладно, добре, що знаєте. А я знала, що мені подобається ще одна дівчина. А їй я цього не сказала. А вона, почувши мою ситуацію... Забагато займенників, я вже заплутав. Їй вона хто? Ну, Тетяна. Ага. Вона сказала... Якщо ти не знаєш, що в неї є, що в нього є. Я просто уявляю, вона таке дивиться на Дашу, йому точно ще хтось подобається. Так, це наче... Це ж приміж. Ти точно не основна його ставка. Подивилась, а вона перед цим каже, скинь мені свою фотку, бо я анонімно писала. Вона така... А, походу, ще хтось точно подобається. Мені здається, ти не фаворит у цій битві. І я така, Тетяна, ви реально точно так сказали, як я знала. Блін, я тобі можу так догадати. От скажи. Якусь проблему. Давай так, сеанс здорово в прямому ефірі. Якусь проблему озвуч. Що тебе турбує? Мене турбує, що люди не вірять в карти Таро. Диви, якщо, наприклад, у тебе буде таке питання в житті, від якого залежить дуже багато, наприклад, чи оперувати опухоль, ти розкладеш карти Таро? Реально? Чи довіришся лікарям? Я не розкладу. Так, хто розуміється, розкладає. Так, хто розуміє. А я просто запитаю, ну що там? Хай розкладає лікар. Ні, ну Даша, ну чесно, ну карти Таро використовуються вже такі отчаяння в житті якесь. А ти думаєш, в мене все охуєнно? Ні, я знаю. Так ти сама. Ну Таро – це перебор. Ти ж сама зазначила, що ти картам Таро довіряєш, коли вони говорять те, що тобі потрібно. Це можна теж сказати, що так, це наукова штука. Побудували ракету, SpaceX, сидить Ілон Маск такий. Ой, забудь те, що ракета роз'їбеться. Ні, ракета загубиться. Ні, ракета буде заїбись. Запускаємо. Ну, приблизно так, так і я. Так це ж не працює, значить. Ти сама доводиш, що не працює. Кость, давай. Зі своїми доводами, давай, не псуй мені тему. А ви якого хрена вдвох вірите в... Мені один раз розкладали карти Таро і... Таро, і майже в мене все співпало. Скажи. Так, як було. А що співпало? Ви, мабуть, давно вуса не брили, так? Життя буде складне, але ти знайдеш все-таки щастя. Але інколи щастя буде хвилями. Інколи нещастя, інколи щастя. Ти наче був там зі мною. Вас чекають переміни. З тебе є талант до цього. Я в 14 років писав гороскопи в тілі неділі. Я працював в тілі неділі, писав гороскопи. А я по ним жив. Ну, багато людей по ним жили. І в мене просто була... Ну, насправді, коротше, моя мама, подруга, працювала в тілі неділі, писала гороскопи. Вигадувала, очевидно, що. Але вона не встигала. В смислі вигадувала? Хуйолог, вона ріелтор була. Вона ріелтор, вона в кожній квартирі вікно дивилась на зірки і такі... І вона віддала це на аутсорс за 10%. Аутсорс у астролога? Ні, там вона не астролог, вона ріелтор, яка пише в газету. І вона віддала це мені за те, що я 10% віддавав їй. І я писав, а я ніяк, ну, в мене фантазії не вистачало, я просто відкривав гороскоп за 2 роки назад і міняв місцями її ж вже написані ці, ну... От через таких, як ти! Костя. Ви і не вірите в карти Таро! Костя, ти не професіонал! Через тебе в Одесі люди атеїсти. Або щасливі люди, і кажуть, як Рома, все склалося, як і казав. Тобто оце сніданок один плюс один, і знизу оце, коли йдуть, це теж неправда гороскопу цей? Сніданок. Ну, якщо сніданок, то, звісно. Даша, там навіть сніданок неправда, вони не їдять. Блядь! На йобі! Взагалі, 15 років один плюс один додати не можуть, знаєш. Просто 2, напишіть 2! І канал новий, ніхуя не новий. А він уже працює з історією. На телек один піздєш. І ICTV, а я не CTV, а IC YouTube уже. ICTV. Єдине, що Інтер, довбойоби завжди. Давайте розберемо природу, на що люди це роблять. Таро? Ну так, наші люди
просять допомоги у Таро. Ні, дивись, дивись, якщо грамотно людина розкладає карти Таро, вона реально вже там... І дає надію, да, комусь? Дає надію, ну, тобто, мається на увазі. Тобто в тебе не вистачає віри повірити в себе? Ну, ні, не вистачає грошей на психолога, а це дешевше. Хіба? Таро. Тебе нема кінтів, щоб сказали, старий, ти все правильно робиш. Ти приходиш, тобі розкладає картинки, ну у вас в житті хуйня. Да, в мене дуже все погано. Ну і ви чекаєте на зміни. Старий, капець, жду, вже б хотілося. Ні, ну ти розумієш, що... Вони скоро будуть, яй, будь то, що я хотів. Тобі теж дякую, треба. Дякую, беріть грошики. Ні, блять, ну, тобі треба але робити. В тебе не буде, в підсумку в тебе не буде, заєбіть, все в житті, бо ти Рагуль. Бо ти просто такий, да, блять, моє життя буде так, як мені сказали. Чого так зі мною конкретно говориш? Конкретно не ти. Роман, ти колись чув історію успіха, наприклад, що Ілон Маск такий каже, та я тарочку розклав і щось так поперло в мене. Ой, думаєш, він признається, він полюбе. Сім розкладів успішних таких мав. Про таке не можна взагалі казати про Ілона Маска. Всі старші аркани там були, і, блядь, тобі і повна чаша, і мечі всі полюбили. Повна чаша — це ж акція в сільпо. А може запитаємо, от дівчина єдина, яка, ну вона і придумала це питання, єдина, яка користується... Таро. Таро, так. Да. Ні, ну що не користується, вірить. Запитаємо, чи ви як ви розкладаєте, чи ви просто вірите все це? Ну було таке, що там якась жіночка щось нагадала, і воно таке було. А що, що було конкретніше? Звучить дуже багато достовірних фактів. Було щось таке, що якась жіночка нагадала, і таке було. Дуже нагадала там, щоб ти завтра пішла до лікаря, нагадала. Я пішла, все good. Це інші жінки. Є гадалки, а є нагадалки. Є нагадалки. Вона нагадала щось. Здогадалка, поняв? Здогадалка і нагадалка. Тобі завтра на 12-ту на роботу, блядь. Дякую, нагадалка. Вона нагадала щось фундаментальне, типу, взагалі таке глибоке. До прикладу, да. Вона мене там довго, не довго, вона просто мене знає. Вона сказала, що хлопець, яким ти мене зустрічала, що він, коротше, фіговий. І що буде 99% чоловіків заєбісь, і тут прямо вона влучила в того одного. В того одного хуйового хлопця. А скільки тобі було років? Не пам'ятаю. Пам'ятаєш, просто не хочеш казати. Ну, щось, може, 17. Ой, поганий хлопець, 17 років, як вона здогадалася? А я скажу більше, в 17 років. Він проміняв мене на доту, а я не здогадалася, що так буде. Відносини в 17 років, всі хлопці довбойоби, це факт. Та завжди. Ну, Валік, а ти чого віриш в Таро? Я чесно став сюди і жодного в мене аргументу немає. Я думав, зараз поприкалююсь. Я до вас. Це реально прикольно. Ні, я чесно, прикольно. Я нічого не знайшов. Ми втрачаємо. Ви так, я ж теж не так безапеляційно вірю, що я би там подивився розклад. Я назад іду. Розклад Таро і все своє життя там довірив цьому розкладу. А як це? Але така якась тінь, ну, надії, що там, ну, сказали. От в тебе трошки менше в цьому місяці приділи часу там спілкування. Не кажуть такого Таро. Та як не кажуть, як кажуть, я ж ходив. Не кажуть таке Таро. Таро просто жінка примотана до дерева намальована. І там ти сам думаєш, що вона сказала. Вот. Я значення цього. Та. Є ж така тенденція, що в основному дівчата ходять на карти Таро. Бо я думаю, ходять просто дівчата, тільки ті, в якої немає подруги, яка, ну, вони бахнуть вінця, і вона скаже, Марін, ну він не прав, ну ти теж єбанашка, чесно кажучи. У мене є. Треба трошки міняти, трошки легше. У тебе є хлопець, який ходить на карти Таро? Ні, в мене є подруга, яка теж ходить зі мною. Влад Шевченка таке робить. Шевченка не знає, що я ходжу на цю хуйню. А повинна бути така подруга, яка за вінцом скаже, тобі розклади, така без карт. Ну, ми дві трошки теж неправі. У мене навіть подруга теж розклад робить, Настя Гонцул. От це, що будь-хто це може... В цьому Давай, а вона як зазомбірована. Я кажу, є отака, а в мене ще є друг, який теж ходить. А можна отак, а в мене ще одна подруга. Давай легенький тест, давайте легенький тест зробимо. Давай. Легенький тест на аркан. Кажете дату народження, ми зараз читаємо ваш аркан. Давай. І чи правда це, чи ні? Давай, 9 лютого. Складіть. Що? Число, місяць, рік. Кожну цифру, я готовий. 2000. Ти як, блядь, припрацював? Ні, кожну цифру. Кожну? Мене, ти ще не цифру, а ти 9, це все разом. 21, 11, це 2 плюс 1, плюс 1, плюс 1. Добре, да. Все, ну я думав, треба... А Коля почув, назвіть рандомне число. Я просто складував, типа, 1004 плюс 0,5. Ні, Коля думав, скільки тобі дати, щоб ти це не починав, ту хуйню, блядь. 2000, брат. 36. 36, мінус 22. А чому мінус 22? Ну там так треба. Це 14. 14-й аркан – це помірність. Помірність.
Ти спокійна та врівноважена людина, завжди терпима до людей. Тебе можна назвати мудрим янголом. Адже ти м'яка. Це взагалі не про Костю. Адже ти м'яка. Ненавидиш конфлікти та сварки. Ти в усьому прагнеш до гармонії, вмієш вислухати людей, дати пораду, навіть якщо ситуація складна. І ти завжди маєш неймовірну інтуїцію та почуття міри. Костя, ти повинен завжди... Правда, він всього раз мене Рагулем обізвав. Міра є, міра є. Хорошо, Валік, це про мене. Це повна дроч. Це взагалі не попало в жодне слово. Окей, 30, давай. 30, мінус 22. 8. Це 8, 8 аркан. Звідки взялось 22? Ну там якщо більше 22, мінус 22. Андрюш, треба розбирайся. Сила, сила, сила. Ти боєць від природи. Вмієш відстоювати не тільки свої права, але й чужі. Ти сміливий. Ну що ти хочеш сказати, це співпадіння? Такого не буває. Ти смілива, відважна, часто ризикуєш. Ти смілива, відважна, ти кажеш правду. Це взагалі ні! Не ти туди. Не можеш перенести старий, несправедливість. Ти, ти не можеш перенести несправедливість. Хто почав про Міс Україна? А це не несправедливо! Ти не можеш перенести несправедливість. Це не несправедливо! А хто ті люди, які такі, несправедливі? Ти пухуй, не пухую! Що, арештовано тебе? Добре, блядь, ми підв'язали несправедливість до хуйні. Нема в цьому питанні, в якому я займався, несправедливості. А що ти карти Таро, це просто стаття. Це журнал Ліза. Мальчики, мальчики, дайте я про себе послухаю. Давай про Колю. А диви, як цікаво стало. Що, що, що? У мене 29. 29 мінус 22 – 7. А про мене? А про мене? Чому ми стоїмо, нормально собі кайфуємо, а вони, а про мене розкажи. Оті, що проти, проти, вони проти, бо за це треба бати. Мені цікаво! Та нічого не співпало! Все співпало. Скажи на Андрія, все співпало. На мене. Сьомий аркан. Колісниця. Чувак, тобі сниться. Що тобі сниться, Колі? Що саме сниться Колі? Читаємо, читаємо. Колі сниться. Ти вмієш ставити ціль, а потім мчиш назустріч їй. Та ні! Нас не мчиш! Я завжди хотів бути тут, і я тут! Для тебе важливо досягати всього, особливо перемагати. Ти смілива, впевнена, не здаєшся так просто і не кидаєш діла на половині шляху. Та постійно кидаєш! Це все про неї! Це не про неї! Ти хороший! Ти хороший командний гравець, любиш ризикувати, а ще у тебе насичена доля, яка повна різноманітних подій. Хто пісюн в горілку макав? Я. Хто робив слоніка пісюном, коли лежав я на спині? Хто з нас ригав на в центрі Дніпра? Я. Я різноманіття. Ну і тут написано ще. Це журнал Ліза, вони навіть не змогли. А Ліза, це ще Коля. Коля, це Ліза. І це, скоріш за все, Микола Зарянов і у цих людей великі пісюни. Ні, хуйня, бо не скоріш за все, точно. Я тільки що став на цю сторону, ну, і ніколи Коля, не підозрюю. Ну, Коля, от зараз, от скажи, що, ну, що, що хуйня Таро. Ні. Хуйня Таро. І щось в тому є. Щось в тому є. Таро – це повна залупа того, що ми зараз навіть не Таро робили, а просто цифри. А ми, Таро тут до чого? Ми аркан визначали, аркан. Якщо він не розбирається, що йому пояснити? Свої числа. 15, 16, 25. Старий, тобі 34, 13, розберись. 13 мін... А, не треба мінуси, 13. Ця людина не нехтує посасенням пісюна, якщо їй це потрібно проробити стежку в житті, вона не нехтує посасенням пісюна. А ця людина не завжди обирає оптимальну довжину шорт. А що не так? А що не так з шортами? Людина відважна та любить жити одним днем. Наприклад, кільце у нос і хуй з ним. Ще отрицає свій вік і купляє скейтборд в 33. Блять, Таро! Таро, реально! Що, Таро працює, по-вашому? Да, більше ти не скажеш. Ні, ну дивіться, якщо ми серйозно говоримо, то мене дуже дивує, що деякі люди, прям оцю езотеричні в ці вчення, вони прям настоюють на тому, що це правда. А, окей, якщо вам для фану... Є, якщо тобі кайфово, так, займайся цим. Якщо тобі це допомагає, є у багатьох людей проблема з визначенням, чи так, чи ні. Робити щось, чи не робити. І
І тоді вони не готові на себе прийняти відповідальність за те, що вони вирішують. Вони перекладають відповідальність, але вони все одно рухаються далі по життю. А людина, прикинь, застопорилась і просто нічого не робить. Вона просто не може обрати. То краще не тут зупинитись, а піти і якось, хоч якось вирішити свою проблему. Валік, це правильно. Ну, Валік. Responsibility. Я переклав відповідальність. Я в ахері. А він мені знає, як буде англійська відповідальність? Ти знову переклав. With great power comes great, блядь. Responsibility. Responsibility, чувак. Не перекладай відповідальність. Я зрозумів. Кастет. Я не вірю в карти Таро, але я не вірю в ніщо вообще. Не віриш в карти Таро, йди сюди. Ні, але я вірю, що кожній людині може допомогти будь-яка хуйня. Ти можеш їхати, і ти таке, блін, та я не вірю, що те, чим я хочу займатися, принесе удачу. Включаєш радіо, а там в кінці сценарію хеппі-енд. І ти такий, блядь, сука, займусь цим. І ось ця карта Таро. Через таких людей, у яких є ложне уявлення про те, що все буде добре. Люди злітали в космос. Ми знайшли ліки. Завжди вірити. Все через мрійників і карти Таро. Не можна завжди вірити в те, що буде все краще. Не обрізай наші крила, бубей. Так ні. Так сука. Зараз дам бубен. Блядь, окей, сука, будь напиши. Який твій аркан? Дуже вибуховий. Стоп! Вибуховий. Це про тебе. Аркан вибуховий. Ви, членососи, послухайте мене сюди. Послухайте мене сюди. На початку війни ваші єбучі гадалки казали, що Путін здохне. Так він здохне. Так це просто колись. Я теж можу це сказати. Так вони сказали. Це комусь дало хоч трохи щастя в житті. А Арістович теж дав хоч комусь трохи щастя. Так не треба під цим казати. Якщо б Арістович сказав би з самого початку, я гадалка. Я гадав. А він не казав, блядь, підселення. Він казав, просто ніхто не слухав. Я не радник Кабінету міністрів і президента. Я просто гадалка. Які питання до нього? Екстрасенсів. Які до нього питання? Вибачте, а ви за нас поаплодуєте, за нашу сторону потім? No. Я цілеспрямований. Я цілеспрямований. Так, твій аркан цілеспрямований, іди до нас. Ні, давайте так. Я ще жодного разу не бачив, щоб отак от на Таро нагадали, і воно потім новини. Факт. Жінка нагадала півроку тому в Таро, і воно збулось. Не було ще факту підтвердження, тому що це спрацювало. Щастя любить тишину, ніхто не хвалиться. Красиво. Лічно, не публічно, скажімо так. З усієї херні інформації, варіантів, передбачення, які є, єдине, на що не звертають науку, ну, ці люди, це наука. На факти, ну, аналітика. Не на науку звертають. Наука довела, що працює тільки дві оці мистичні речі, реально працює, доведено. Це передбачення сільпо і пікова дама в таборі. Ви здавали пікову даму? Це піздець, вона реально. Всі померли. Пікова дама приходила. Кожна людина. І матюкливий гном. Так. Кожна людина, яка визивала пікову даму, рано чи пізно помре. Да. У нас чувак визивав, я не знаю, де він. Ну, ми не спілкуємося. Просто але... не спілкуємося. А дама де? Дама через годину забрала гроші і поїхала. Це така що? Дама. Давайте пікова. Підсумки підведемо. Давайте проголосуємо, чи ви на стороні оцих агресивних, неналаштованих людей. На щастя! Я не сказала, що хотіла. Просто не треба. Даша не сказала, що хотіла. Та і скажу. Вибач, п'ятий аркан агресивність. А я просто скажу, просто це для свого заспокоєння. Тут не можна не особливо прям сильно вірити. Самозаспокоєння – це повна хуйня. Якщо ти такий, мені стає легше від цього. Даша, ну там не знаю, побухай, заспокойся. Так я і бухаю теж. Це ті самі карти Таро, все навколо – це твої карти Таро. Ні, ну самозаспокоєння – це піздець. Ти коли в тебе є проблеми, а ти, а ні, карти сказали, що це не проблема. Добре, я буду залишатися таким, як я є. У тебе гангрена на руці, блін. Да. Я так навіть перестала спілкуватися з деякими людьми через карти. Ну, це повно вообще. Ну, карти так сказали. Ну, не, тут согласна, тобто, хуйня. Іван, тобто не через їх вчинки або Таро намікнули, що вони погані. Ну, це пізніше. Ну, прикинь, берегли від більшої біди. Ну, там він, типу, ще гроші в мене спитали. Таро сказав, що він не дуже, але він ще насрав мене під дверями. Я поняла, що воно якось так співпало, що воно по факту факт. Що, давайте так, хто змінив свою думку і вважає, що карти Таро найс, клас? О, клас! А хто змінив свою думку і тепер вважає, що це хуйня? Ні, не треба, а не треба. Одна людина аплодувала, що карти Таро клас. Тільки вона може поаплодувати, змінивши свою думку. Ти змінила свою думку? Вона не змінила свою думку. 16-0.
На початку було більшість проти, тепер до вас доєдналися. Тепер більшість за! Роман, а ти більшість, блядь, як рахуєш? Ну шум чую. Активна. Окей, хто проти Картеро? У мене у вас на аркані відсос зараз. Ні-ні, де? Зараз послухай, хто за. Ну, Андрій запитай. А хто за? Але світом керує активна меншість, тому ми перемогли. Красиво. Що, нам треба другу тему? Давайте другу тему. Давай одразу. Я, в принципі, мабуть, знаю, де буде Костя. У мене вдома. Класичні для України імена для дітей. О-о-о! Типу, це дуже дивні клас. Імена для дітей. Ну, зараз всі діти Платон. Всі нахуй. Платон. Платон і Єлісей. Ні, я радію, бо Микола залишив. Я один нахуй залишив з Миколою. Але Платон, а там, знаєш, ну, там не Платон. Же ж по дитині є по обличчю Платон, а є Гена. Ну, є. А родителі вирішили, ну вони його на трамваї в школу везуть, і Платон їде. Платон, Платон. Платон пісяє на дітей. Платон. Ну, навряд чи класне ім'я Джон Щербан. Джон. А, це, до речі, Андрій Шевченко. Джон Щербан. І батько Сергій. Якщо нас дивиться Андрій Шевченко, ви знаєте, як Андрій Шевченко діти? Джордан Шевченко. Джордан Андрійович. Джордан Андрійович, ти в кросовках переходив, Андрюш. А при чому баскетбол до футболу? Майкл Джордан. Ну, Джордан Шевченко. Ну, дивнувато. Так футбол і баскетбол. Давай, потім поговоримо. А може він колись стане відомим, типу, письменниками буде оце, Джордан Шевченко. Ну, прикольно. А чого сказали, що це... У мене син Мілан. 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 Це, здається, не обширна тема, да? Ні, я взагалі, в мене... Це... Вау! Я би дуже хотів взагалі дитині не давати ім'я до якогось віку, щоб вона потім сама... Ти, сука, ноунейм! Ти ніхто! Ні, реально, я б називав би перший. Просто назвав би один, два, три, чотири. Так, я так і думав, перший назвати. Типа, перший. Один, поклич два. Перший, поклич другого. І, ні, а другого назвати третій і ніколи не казати, що з другим сталося. І вони сюди, блядь. Ну, і потім, щоб дитина сама собі обрала ім'я, коли їй буде років 15-16. А тебе дівчина буде перша, а хлопець – приватна броварня. Перша! Ні, три доньки, три доньки. Перша – приватна і броварня. Так, за вами перша приватна броварня, за вами папа прийшов. Так, де нова пошта? Вдвох, до мене. Так, розетка, не балуйся. Прикинь, інтеграція в іменах. Просто бабки дає нову пошту, щоб дітей називали нову пошту. А ви, до речі, знаєте, що, ну ось, я єдиний з вас реєстрував ім'я дитини. І ти приходиш в якесь місце, заходиш, і ти, ну, і там сидить якась жіночка, і така, як... Що це за... Нарнія, де, що? Ти як учителька. В моєму випадку це був Подол. На Подолі. Ти приходиш. Просто якесь місце на Подолі. Якесь місце на Подолі. Відкриваєш двері, сидить жіночка, така, як хочете назвати дитину? І я їй кажу, Мілан. Вона така... Бере папер і каже, зараз я дізнаюсь. Іде. І потім вона, ну, я чекаю в кабінеті, вона через півгодини повертається, така, типу, да, добре. Ну, тобто, є якась міфічна людина, яка дає дозволи людям бути не Федій, не Петій. Вона така, Мілан, не знаю. А давайте подивимось. Мілан Костянтин. Ні, тобто, дивилася в церковний календар, просто, якщо немає повелителя на небі, дитина не можна так називати. Ні, ну, я би брав Святий Мілан. Ні, так серйозно. Я би брав людину, яка дуже гарний візуал. І вона, щоб реально, ну, щоб підходила ім'я до дитини. От реально. Мені Даша підходить? Ні, стоп, Даша, це треба тобі погони видати. Хто цим займається? Микола. Поліція імен. Ну, скажи, будь ласка. Сержант імен. А в тебе, от ти дивишся на себе в дзеркало, ну я прям Микола. Да, а ти не Андрій. Хоча і так нормально. Ні, ну реально, ти дивишся на маленьку дитину, як ти зрозумієш, що підходить ім'я? Маленьким дітям підходить ім'я Пупо. Пупа. Пепа. Бубу. Пепа, Бубу. Ну як ти назвеш Геннадій? Ну, Геннадій, ну, добрий день. Такі... Ой, ти мій, Геннадій. Це Жужа. Лежить. Ні, а це просто я, ну, я не знаю, ти не розумієш тих людей, які дали ім'я дитині після народження? Ну, тобто, зазвичай ти такий, і ми знаємо, кого ми будемо рожати ось його. І хто б там не виліз, що б нього з ним не було, він буде ось цим.
Але, ну, є деякі люди, які народиться, побачимо. Ну, і да, такі, так. Ну, блядь, це Віталій. Це Віталій. Ну, я він з Барсетки не розумію. Це не буде Таня та, як ми хотіли. А ми, ви розумієте, що ми ці теми прям, ну, типу, починаємо обговорювати? Ілі ми дообговоримо інше. Мене взагалі хотіли назвати до народження Богдан. Потім народився і такий, ні, Валентин. Це не Богдан, а ти не Богдан. Бодя, чувак, ти ну, не Бодя. Ну, Бодя, ну, який Бодя? Ні, можна. Ну, ти, до речі, Бодя. Бодя. Я Бодя? Ти Бодя? Так. Ти такий, поляки навіть... кажуть, Богдан. Ти навіть, знаєш? Ні, вони просто подивляються, таке, ну, таке дав не Бог. Таке дав не Бог. А давайте, давайте ще якусь тему послухаємо. Ім'я класна тема. Хтось підняв. О, там активні дівчата. Так. Нормально лишати прізвище чоловіка, чи краще змінити на дівоче? Ну я, якщо б дівку розлучилась, іди нахуй ще, блядь. Ні, ну чекай, якщо ти була блядькова, стала Фіцджеральд, ну не хочеться вже. То, ні, то роби, це... то роби через дитинство. Рома, якщо ти була блядькова, стала Фіцджеральд, ти ніколи не розлучишся. А прикинь, ну, подвійне прізвище. Блядькова Фіцджеральд. Вітаємо. Я люблю своє прізвище, хочу, щоб залишилось. Ні, я просто взагалі вважаю, що... Що це за прикол міняти прізвище? Та, ні, це повинно бути. Міняти, коли виходиш заміж за ну, чоловіка? Ну так, я тебе не розумію, що це таке традиція. Міняти прізвище. Я розумію, чого це раніше було. Раніше, типа, що варвари були, да? Типа, там, завойовники, і вони... Їй, батя купнув раніше. Я розумію. Позавчора. Ром, я розумію, раніше, коли ацтеки ще... Ні, раніше то як було? Динозавр Дену, він з прізвища, яке в нього? Юрський, Юрський, блядь. Ні, ну, ні, ну, ти... Ні, ну, поняв. Тиранозавр Рекс, тиранозавр Рекс. Рекс. Рекс, ну, він Рекс, а він йде до... Ти вже Рексів цілий, ну, да, регіон, ну, треба блядь. Відрізняти якось. Ні, ну, просто раніше ти таким чином, типа, от жінка це моя, вона щербана. От, типа, і ти дав прізвище, і через це інші чоловіки не зазіхали. А зараз що? Зіряна. Зараз так само. Зараз, якщо в неї прізвище не його, о, вільна пташка. Ой, пташки, ну полюбе да? Сидять такі, а що це в неї не щербан? Певно, блядь, погано він її хлещить там. Можна підбити клинці ще до неї. Це що за люди? Це що за кити? Ні, ну, до речі, є зараз така проблема нерозуміння батьків. Ну, зараз дійсно молоде суспільство, типа, не дуже важливо, яка прізвище, візьме дружина чи не візьме. Ну, для мене теж не супер важливо. А батьки, коли це дізнаються, я знаю і по друзям, і по собі, як це вона, не, ну, як це вона, якщо ви вже разом. Значить, вона не назавжди. Да, вона вже да. Одразу я, думає. Чесно, ти береш заміж не дівчину, а дирку. Я якщо, ну, Микола, я якщо чесно, рот... Квіточку. Квіточку, ну це да. Розсуждення, не моє, це, типу, батьки. От я просто, чесно, якщо... Батьки. Ну, в цілому. Ще краще, ще краще. В цілому. Я рот їбав поради батьків по сучасному життю. А якщо Таро? Якщо Таро? Ні, ну реально, жодної поради батьків по сучасному світу не працює. Ну жодної. От, типу, те, що раніше працюють. Було, наприклад. А ти зараз огірки, помідорчики закрий, взимку, дякую, скажеш. Прийшла, це парада від Валі, короче. Я казав, ні, прийшла що? Біла і все з'їла. Стоп. Все працює. Стоп, чекайте, ми, мабуть, не про такі поради. А про які ми поради? Ну, там поради стосовно того, як там... Старий, в хребту не вкладай, нічого я тобі... Оці поради від батьків, там, в хребту не вкладай. Ні, от з приводу там, наприклад, якихось сучасних речей, які вони вже не розуміють, що от зараз таке суспільство, а вони міряють так, як було раніше. Ну, це ж дуже дивно. Ну, блін, ну, та само собою, що ти від мами такий, мама каже, нащо тобі ця подвійна аутентифікація? Ти що, якийсь дурак, чи що? Хто зараз сторінки краде, він зараз? Нашо, нашо банку знати твій номер телефону. Я тебе буду дзвонити. Ну, то ясно, Микола, що такі поради. Вкладайся в пенсію. Та, ну, блін, насправді має бути похуй, знов таки. Ну, тому що це ж просто наш ідентифікаційний код для інших людей. Прізвище? Ну, і прізвище, і ім'я, це так насрать. Це просто, це як людям, деяким вижигали цифри, нам просто от сказали, будеш Валентин, ну, Міхієнко, щоб ми тебе розрізнили. Я би, до речі, хотів би бути першою людиною без імені. От прикиньте, якщо... Ні, тобі вилечило вогняний дракон. Імена з'явилися тоді, червоний, коли людей стало в групах дракон. Більше. Коли людей було двоє, то типу, моя, мій, все. А потім, коли їх стало більше, блядь, треба розрізняти. Моя, мій, Василій Геннадійович. І почали з'являтися якісь кодові імена. А потім ще і церковні всі, це від Святого Андрія. Щоб розрізняти одразу, щоб ім'я вкласти ще й клас. Ти такий, я
Святого якогось, так? Святого Роман Солотоспівець. Я... Роман? Солотоспівець. І одразу зрозуміло, що Роман Солотоспівець стоїть вище в ієрархії, ніж Роман Щербин. А Святий Миколай, це взагалі... Ви де? Ви в районі Пахомого. Я Святий Миколай. Ось в цьому суті. Ну, в цій ієрархії. А то, що ми цю тему просто обговорили. Давайте третю тему. Давай. Да, вибачте, у нас такий настрій все обговорити. Ні, я просто, ми говорили про імена незвичні. Я вважаю, що типу, імена – це така тема, що класна, коли воно… Це як твій бренд. Це твій перший бренд. І класна, коли воно відрізняється від усього того, що є. Бо дуже тупо бути одним. От мене, моє ім'я, я такий, типу, дивлюсь на себе. У нас мене назвали Андрій, а сестру Катя. Я дивлюсь на нас. Ну ми, блядь, ну трошки може не Андрій і Катя. От є, реально, є таке відчуття… А я себе був би Люкен. От було б цікаво. Було б цікаво, реально. Але все одно, якби ви були Люкен і Кітана, то ти просто включав, ну, точніше дивився б на вас і просто, ну да. Не було б такого, що, блін, то в них бренд. Але то, що ти кажеш, і друга сторона, бо зараз всі так думають, треба якось відрізнятися. І зараз тому в садочку Соня, Платон, Северин. Северин і там Матвій. Ще хтось, да. І нема вообще. Діджей Халет. Треба просто. І нема. Діджей Халет. Дієсто. Таке Платон є, Северин є. Діджей Халет. Ну, треба просто одразу думати. А Руслана немає. За дитину одразу думати, що типу так, я не знаю, чим дитина буде займатись, який в неї буде там її фах, але ти такий, я одразу зроблю їй, що чим би вона не займалась, вона була перша в Гуглі по своєму запиту. Ха, просто ось все. Ти потому... порно назвав, да? Ні, в порно конкуренція дуже сильна. Треба щось, ну, типу, це єдиний запит. Це типу, уменьшить член. Ось так назвав. Він назвав сина, і він буде перший завжди. А реально, є уменьшить член? Ой, у мене постійно ці запити. У мене просто буде Микола і все. Микола він не перший. А що, ми обговорили це питання? Чи ми наче випадково обговорили це питання. Давайте візьмемо імена. Жорстко, так. Третю? Ні, ми вже що ми скажемо по цій темі? Ну, скажемо клас. А ви скажете погано. Ні, а так загалом, давайте дізнаємося. Ви за незвичні імена? Ні. Ні, ти за стандартні. Я за от Микола, Геннадій, Руслан. Ні, можна десь Платон чи Серафім, ну щоб Платон, який, ну, Платон. А Платон Арістархович, да, так, щоб нього було... там. Ні, так а ти розумієш, водій. Микола, ти розумієш, що будь-який Платон, він Геннадійович, тільки син Платона буде Арістарх Платонович. Ну не треба запускатися. Не можна починати, типа, ну, ні з чого. Я себе знаю. У мене буде Микола Миколаївич. Все, Микола Миколаївич. Це нормальний мужичок одразу. Це от у мене батя з мамою трошки на сестрі поекспериментували. Вона була Кіра. І що? Кіра нормально. Ну, Кіра такий, ба, ти не Кіра. А Кіра повне ім'я це як? Бобена, у нас в сім'ї Найтлі. Мама Іра. Кіра Найтлі Зарянова. Мама Іра, папа Андрій, я Микола, дід Микола. І Кіра. Ні, Кіра в Радянському Союзі. Ви кого підкинули нам? Кіра в Радянському Союзі була розповсюджена. Кіра і навіть Кір. У вас в сім'ї всі Миколи, блядь? Дід Микола був. Я Микола. І мій син буде Микола. І моя доця буде Микола. Оля. Кола. А, Кола. Ніколь. Ні, а мені цікаво. Тонька буде Ось вони Ніколь? Будуть вдвох, в тебе буде вдвоє дітей, Микола і Ніколь? Так. Да. І вони прямо, і один буде такий Жветаше, а друга завжди будь в попраному всьому. Сука, Микола, Ніколь, знаєш, там. Микола своїм дітям завіщає психологічні травми. І класно, бо життя це боротьба. Я буду вже до того багато їздити на самокаті і орати з них, і все. Я буду багато їздити на самокаті. Для Колі таке багатство. Мене таке багатство. Буде, я буду їздити на Бьорні, тому що чорний. А Миколи буде перший самокат, який сам катається просто, без мене нього. Мене будуть люди катати, отак, окрема людина під штовх. Типа поламався самокат? Ну що, давайте просто підведемо підсумки цієї тебе. От, я вважаю, що треба давати рідкі імена. Дивні імена. Давайте от зараз в кінці обговорення, просто ми самі зараз вирішимо, на яку сторону йти. Я за дивні імена. Ми обговорювали. Я за максимально простіше. Ми за простоту. В церковному календарі були. У мене по... Міла, Та Міла нормальне ім'я, слов'янське. Давайте, хто вважає, що прикольні імена, незвичні, це клас? А хто більше схильний до традиційних імен? Ну десь спочатку. Я думаю, більшість людей хоче... Незвичні, так. Є таке... Увага, увага! Термінове повідомлення.
Леви на джипі їдуть в осінній тур. До зустрічі 9 жовтня. Ужгород, 11 Львів, 13 Івано-Франківськ, 15 Чернівці, 19 Черкаси, 21 Вінниця, 23 Дніпро, 6 листопада Київ. Там ми зустрінемось. Рр. Ну що, давайте третя тема. Третя, головна, головна, основна, класна, смішна. Давай. Така, основна. Представники ЛГБТ у дитячих мультфільмах та фільмах. Ой, та а що? Це норм. Це не любиш? Чок. Не подобається? Коли миші, Джері, Том гоняться за Джері, а потім вони їбуться. ЛГБТ-повістка в кіно. В дитячому. Давай так, ми всі зростали на капітошки. Що воно? Ну, типу... Як джіз. Ніндзя, як черепашка, Донателло за піцу давав. Це реально. А ви думаєте, Аладдін з ковром що робили? Вони їбались там з ковром. А думаєте, що ковер завжди такий ровний і не гнеться взагалі? Андрій, а ти попкай на ньому. Так при чому тут? Арабська ніч, конечно. Роки самотнього життя в тому килимі. А чо килим? Там джин був голубий. Як мінімум. І прокидався, коли Аладдін його потре. Клас. І такий, реально, голубий накачаний чувак, я виконую всі твої бажання. Але по три лампи. Все ясно, ми розкусили. Все понятно. Давай лампу на трусі. Хочеться, ви поняли? Ну, ви ж теж відчуваєте, що можемо ми всі краще. Ви можете краще, я вас вірю. Ваш повинен палить, а вам це не подобається. Що, вона за тобою палить? Хуля ти палиш, блядь? Інша тема. Чи намагатись змінити другу половинку, да? Шкідливі звички другої половинки. Цікава тема. Блін, яка шкідлива звичка, блін, він любить їбатись з іншими людьми. Блін, я не знаю. Ніяк не може кинути. Це сприймати чи ні? От ви колись намагались змінити другу половинку? Угу. Да? І що, вийшло? Кинув і змінив. А, я знаю. Отак ти змінив другу. Що, давайте змінювати другу половинку. Ви проти змінювати, взагалі, якщо вам щось не подобається? Ні, чекай, ми говоримо не то, що людина... Я не проти того, щоб моя половинка ставала краще. Я проти змінювати її. Мені просто здається, Микола, от якщо подивитись, наприклад, твоїх стосунків і сказати, що ви обидва не змінились і підтримали такими, як ви є, ну це ж неправда, ти капець змінився. Ні, ну от я за що хочу сказати, Чекай, він змінився, бо він сам того хотів, а не то, що Ліза капала. Ні, я бачу приклади. Роман, я бачу. Я що ти хочу сказати, чому ми обидва змінюємо? Коротше, взагалі в відносинах, як на мене, працює тільки, коли обидва йдуть, ну, типу, один одного підштовхує. Типу, ти такий, ого. Умовно, у неї були зуби нормальні. Вона поставила собі брекети. Щоб тебе підтримати? Ну ні, вона так поставила брекети і каже, ти теж став. Ну, але не змушувала, типу, подумай над цим. Я такий, якщо вона на нормальні поставила, а в мене заборчик, що собака гавкає, то треба якось і, ну, під, ну, якби теж треба, я теж потім поставив. Придавить на тебе, да, умовно, так сказати. Вона собі чолку зробила, та й ти пішов нарешті без стрих. Да, вона шугарінг, я шугарінг. Вона скинула 17 кілограм. Ну, і... Я похвалив її, типу, да? Вона розвивається в заробітках, і я такий, типу, ну, ніхто мене не змушує, такий, ну, типу, може теж піднажати там спорт, і я зайнявся жорстко спортом, вона ух, така... Ух, ти вона жорстко тула. Тоді зайнявся, блін. Цікаво, диви, в тебе Ліза не намагається тебе змінити, вона просто живе своє життя. А я такий, підтягнусь. Подсматриваю. Вона щось кайфує на вікенду в Мілан, ти такий, блін, я теж хочу щось треба робити. Ні, я підтримав, я, коротше, ну, це просто не тільки, а щось я зробив, вона така, от, теж треба робити. А коли ти такий, ти давиш, що одностороння, типу, ти просто... Коротше, чому я кажу, що іноді, типу, як під... Ти сам кажеш. Мотивуєте, так? Не мотивуєте, ви сказуєте, що ви під себе налаштовуєте. Ні, не так. Ну, якесь ви слово сказали, що ми ви, кажемо, що якщо... Змінюєте, ви просто змінюєте. Забув слово «змінюйте». Коротше, коли велика різниця у віці, умовно, там, 30 і 20, то є така тема, що ти можеш трошки змінювати, ну, хочеш, не хочеш, під свій комфорт, а сам при тому не дуже змінюватися. Та ні, Микола, ну диви, ну якщо ти будеш тусуватись з чуваками, яким 30 років в 20, ти теж будеш трошки змінюватись. Ну да, але... Бо в них ширше кругозір. Але ви ще шарите, як це зробити акуратно... Ні, ніхто цього не шарить. Кожна людина... Дуже складно нав'язати людині якісь твої цінності, якщо вона цього не хоче. Змінити людину можна тільки тоді, коли вона... От ти кажеш, мені не подобається, що ти куриш. Типа, мені не дуже подобаються сигарети. І вона каже, я це розумію, мені ця звичка не подобається, давай, я буду старатись кинути. І ти їй допомагаєш. Ти ж не так кажеш, сука, в тебе часу?
блядь, до завтра. А іноді так треба. Ну, я кажу, що окей, давай, що треба для цього, там, типу, поступово, потрохи відмовляєш. Ми зараз ідеалізуємо, збиває же гірші випадки. Ну, так ми ж кажемо свій досвід, типу, окей, Коля, давай, давай, які бувають. Ні, в мене просто кент є, який в найближчий рік народжуємо дитину або нахуй розвод. Оце херня. І він, це і вона, прямо розказує, він мені поставив умови, я два дні думала і погодилася. Я вважаю просто, що це повна херня того, що якщо ти на чомусь настоїш, ти маєш сам бути готовий пройти через цей досвід. Або тому якщо ти хочеш, щоб вона народила дитину, засунь собі кавун в сраку. Ну це не проблема. Це типа... Лежан начебто і лікар, а як рожають дітей, чувак, якщо ти хочеш, щоб вона народила, просто захворій грипом по температурі, і це для нас один в один з родом. А, ну у чоловіки же порог больовий нижче. Або впади, це по болі. У нас температура, це так, як 70 раз народити. Та ні, ну у нас же ж воно по іншому переходу, реально важче. У нас просто реально, у чоловіків порог больовий нижче. Мені здається, щоб якби ми відчули ту біль, як у жінки, ми б сказали, ви що, чи нічого не робите? Давайте щось виправляти трошечки. Якісь абейсболи спеціальні. Щось придумайте, капець. Ну, так, абейсболи. Та може навпаки, для них це як, знаєш, оцей прищ, давив, не видавив. Народження настільки дитини? Боляче. Настільки... Такий високий у них поріг. Ти порівняв дитину до прища? Да. Ти що, єбанувся? Я пропоную, можливо. Єба... Видавлення ні, дитини, я, речі... як... Ми ж ніколи не відчуємо, що жінка відчуває. Ніколи. Да. А як... ми не знаємо. Я відчую. А, чувак, можна відчути. Вона от Даша відчує. У мене буде якщо, така можливість. Якщо в тебе камінь почечний виходить, можливо, схоже, трошки можливо ти, це трошки ти коли схоже. Мастурбував на себе сам плямкав випадково? Мастурбував на себе сам. Плямкав? Мастурбував і вилетало тобі на лоб. Бувало таке? На лоб? Ну на тебе вилітало, бувало таке? Вилітало. Я думаю, ну, так відчуй себе. Стоп! А як це пов'язано, Микола? Коля просто свою історію розповів. Ти просто обкінчав себе і відчув все жінкою? Я зрозумів їх біль. О, Боже! Боже! О, Боже, ці жінки страждають! Ну, ти подумай! Ну, це якби частково. Ой, господи! Коротше, я теж вважаю, що, як Микола правильно сказав, потрібно акуратно. Тому що, якщо це буде тиснути і давити, то в мене одразу агресія до людини. Та й акуратно теж, це дебільно. Це, знаєш, типу, ти починаєш грати в якісь ігри, ти починаєш пом'якшувати факти. Я, наприклад, перші півроку, ну, я соромився казати прям все, що, ну, це ж йдеш до того, до ідеальних стосунків. До того треба дійти, так? Да, ти не можеш перші півроку сказати, ну, я був перші півроку, я згадую, ну, я реально міг, як я потім вже розумів, образливі речі казати. Я сам виглядав не дуже. Тому що ти не міг півроку стати нормальним. Да. Так. Я ж не міг одразу прям взяти і стати приємним. Я умовно дуже залежав там від, ну, типа, як друзі будуть сприймати, знаєш, ну, типа, і там казав, завтра йдемо на день народження до когось, одягай саме це плаття найкраще, щоб типа, надо оце одягнути. Я зараз розумію, це повний піздєз. Так, знаєш, мене це мразь. Ну, да. Ти не зразу нічого, це розумієш. Нічого, всі мають право перевзутись. У мене був хлопець, який мені сказав, пострижи каре. Бо так просто. Ні, і це бо йому так захотілося. Ні, а от пострижи каре, я тебе лишаю. Це не договорив. Щоб була причина якось з тобою розстатись. Так, вже коротше можемо. Не просто, а буває така тема, що дівчина в тебе питає, а от зробити мені каре чи залишити? Ти кажеш, залиш, а вона робить каре. Типа, ти такий. Так а нахер ти питала? Ну, питання. Я зробив все навпаки. Тобто, якщо людина в стосунках, вона там чимось незадоволена, ти незадоволений, незадоволена, ти і міняй. А якщо ти незадоволена чимось в мені, що я не хочу міняти, то значить поміняй мене. Не по путі. Да, ну, тобто, це дивно, типу, блін, було б класно, якби ти там щось зробив. Ну, було б класно, але я не збираюся це робити. Це, ну, так є дві речі, от момент, що якщо в тебе щось такий недолік, з яким ти не можеш миритись, або недоліки, які переважують твої плюси, ці недоліки. Це мене але чому ми тоді почали бути разом, якщо в підсумку, типу, блін, я буду з Колі, але трошечки його заїбу, щоб він скинув 10 кіло. Ти що, сука? А нахуя тоді я починав? Ти що, сука? Ну це ти так перші півроку будеш. У мене анекдот народився. А ну. Жінка питає, що ти б хотів в наших стосунках поміняти? А він каже, долари. А? Та це смішніше. Коротше, ні.
Я чесно, я проти от цього плавного підходу до того. О, да, я просто за те, щоб ну, прикладом, типа там умовно займаєшся спортом, і по ідеї вона теж буде займатися спортом. Там поголив ноги, і вона да, помився. Зайнявся з кимось страничком, чекаєш її подругу. Ні, це погано. Ну я мовив, коротше, там почав вчити англійський, там, ну, тобто, розвиваєшся. Ні, там, це, блін, через те, що інша людина якась не ідеальна, ти просреш своє життя на ці йобані брекети в зали, просто щоб Коля набрав. Ні, ну я думав, що брекети йобані, а потім, коли я зробив, такі, слава Ісусу, що натякнуло, що це треба. Натякнуло тим, що просрала 2 роки свого рта? Ні, ну їй теж треба було, просто не так, як мені. Ти такий, ну якщо вона... Правильно, так ти ж кажеш, типу, класно, коли своїм прикладом показуєш. Але не всі приклади... Ні, прикладом, який тобі теж хочеться зробити. Ну, понятно, що не всі. А все, в мене вже є, я вже красива. Я вже струнка худа, це ти жирна хуйня. А це береш та і запостіть, що він про мене да, сказав. Да, і тому я не буду худнути, я вже, я слідкую за тим, що я їм, це ти свої кока-коли п'єш. Відносини, така важка херня, не зустрічайтесь, це повна залупа. Живіть самі по собі і... Єбіться, люди. Хай хто я хоче, так і мене є вірш. Ано, вірш. Єбіться, бо завтра може не настати. Єбіться, бо вас так створили мама і тато. Єбіться, бо так не завжди буде. Єбіться, люди. Я благаю, їбіться, люди. Франсуа Деларош Фуко. Чуєте, ну, чи у вас таке бувало взагалі, що ви зустрічаєте людину і такі, от все ідеально влаштовує. Так. Все ідеально влаштовує. Ну це аж насторожує. Ну не все влаштовує, а коли такий, якось ну, так приємно. Період закоханості, да. Ворожеві окуляри. Я кажу про там, ну на другий рік, на третій там, що ви дізнаєтесь, що в неї тьотя з Самари, там отака херня. Yeah. Там, ну ні, ну дізнаєшся якісь мінуси, але якщо все гарно, ти такий, та переживом. Я не знаю, який повинен був мінус, щоб ти умовно 3 роки зустрічаєшся, який факт, як повинен сплити, що такі. Вона руська. Це знаєш, коли отак все йде, йде якийсь один факт, що ти такий, ну все, ну треба, ну не знаю, що вона п'є водичку з-під йоршика, ну знаєш, типу, ти, ну, при, ну наприклад, ну що ти такий 3 роки? А це типу і поїв, і покушав. А ти такий, блін, ну вона така гарна, я це витерплю, да? Ну потім... ні, от я думаю, які, от такі факти, ні, такі, просто, ні, ну, ти, це... так ти якщо її любиш, ти її льод туди кинеш. Я вам скажу, ти будеш прокидатися раніше, мити йоршик. Клас. Ну, якщо тебе бісить якийсь факт на початку, я от помітив таку тему, що якщо на початку ви почали відносини і тебе якась, ти такий, ну, блін, цей маленький недолік такий, звісно, бісючий, але, ну, можна стерпіти. Можна закрити очі. Пізніше, через 2-3 місяці, цей маленький недолік перетвориться в щось таке, що тебе бісить, коли пройде закоханість. Наприклад, фурункул. Був маленький. Да. За 3 роки, прикинь, який буде. Реально, ну, це, я завжди пам'ятаю, що коли я починав якісь стосунки і такий, ну, це, звісно, херня, але, ну, блін. Мені здається, що без таких штук неможливо. От у мене була така тема, що мені подобалась дівчина, і вона носила кросовки New Balance. Вони такі, ой. Фу, блядь! Фу, нахуй! Я чесно. Як ти з нею ходиш за ручку? Я чесно. Я... Фу, блядь! Далі навіть не розкажу. Єбай, просто закрили тему. Це людина чи це говно, блін? Я думав, з цими зетками. Я думав, від неї жирно воняє. Калгати 40 ден. Та хай би вже з-під йоржика їла. Їла, і шоколад фінтонка. Закохатись в Анатолича, це піздец. Просто кросовки, чи вона ще що? В нашій Huawei в руках тримав. Ні, я перепрошую. Ще була кепка, в яку вентилятор вшит, блядь. Це вообще пиздец. Просто кросовки чи ще щось там. Я можна дорозкажу. Тільки не кажи. Я перепрошую всіх, хто носить кросовки New Balance. Але я вважаю їх дуже уйобськими. І коли я бачу людину в кросовках New Balance, я такий... Фу, сука, нахуй, просто. Я, ну, і я, коротше, такий, ну, кросовки не Balance. Блять, нова тема, стосунки з Андрієм. Норм чи я тебе такий, ну, кросовки не Balance. Фу, сука, давайте куплю нові. Коротше, і тебе такий, ну, кросовки не Balance. Ну, я куплю нормальні кросовки, вона не буде носити кросовки New Balance. Я купую їй нормальні кросовки, і вона через певний час починає докупати собі кросовки New Balance. І я такий... Не вистачає. Ні, Кирена, ти купив їй вже всі кросовки Nike. Да, всі, дохера. Пума, все купив. Вона приходить, футболка New Balance, понял? Просто футболка New Balance. Хто? Ну. Я чесно, я настільки, вони мене настільки бісять, я от не знаю чого, я просто коли бачу кросовки New Balance, я такий,
сука, блядь. Це ще з інституту, коли тебе, з інституту, коли тобі НБ ставили. Треба було відпрацьовувати. Ось тут, типу, в цілому, ну, якщо твоя кохана людина каже, можеш нанести красивий нюбенс, вони мене бішуть, так страшно, то, в принципі, похуй. Ну, в принципі, реально, це не про тебе, це такий, ну, добре, знімаємо. Кохана людина сяде і поговорить, чому тебе бісять кросовки нюбенс. Ні, поговорить, він каже, мій таразе, коли ти ходиш. Конкретно по цій ситуації. Мені не подобається, що ти ходиш в лоферах. Ну, міняєш. Чому? Ну, от. Ну, взагалі фраза тебе не насторожує, типа. Ну, це дивно. Це дуже дивно. Це то саме, що з New Balance. Ну, але ти поясниш, ну, я дебіл. Ну, є класні. Ну, я, ну, от така манічка. Мені подобається, що ти хочеш. Ну, наприклад, ти кажеш. Ну, мені подобається. А ти так не кажеш, Валентин. Я так не кажу, я знімаю лофери. Вдягаю New Balance. Я знімаю лофери, беру каблучок її, от сюди ставлю і кажу, вибачай за мій стиль. Просто будь-який компроміс – це віддавання частички самого себе. Ну, тобто, ти частичку від себе відриваєш. І ось чим більше компромісів, тим менше стає тебе. І ти просто ходячий компроміс. Я хожу в йобаних пумах, і я... Не п'ю кока-колу, я ходжу в зал, і потім, розумієш, ти себе втратив, а ти кривозубий New Balance. Ні, але це... І це ти мав і бути їм. Але це правильний приклад, що він сказав, мені не подобаються кросовки, і я купив інші. Різних брендів. А не просто фути стрьомні з кросовками. На варіанти. Ну, Даш, дивись, я купив всі тренажери, метелики, бігова доріжка, я просто все купив, класно, а ти займаєшся. Так ти ж не просто сказав мені, ти жирна. Та ні, це хуйня. А так він же ж позаботився, а не просто... А, да, ну при тому... Хоч... А він не позаботився про її бажання і її смак. Він, давай, я, давай, Микола, Костя, я намагався прийняти цю херню. Я такий думаю, ну окей, можливо, серед кросовок New Balance є якісь нормальні. Я шукав, я типу купив якусь модель, такий, окей. 530. Фу. Коротше, і купив, і потім, ну типа, потім вона ходить, і я нічого не можу з собою зробити. Я дивлюсь на ці кросовки New Balance, я просто... Тебе пиздили кросовками New Balance. Можливо, я не знаю. Мене влаштовують будь-які кросовки, але саме кросовки New Balance мене бісять. Чувак, я... а Сауконі, це ж один в один. Похер. Так вони, блядь, всі один в один. Це кросовок. Ні. Може через цю літеру Z. Мені це... не подобається ця літера Z. Значить, в тебе є ось така формочка, в яку має пройти та людина, яка тобі потрібна. І вона не проходить. Ну, не проходить. Кросовки такі, блядь, здорові. Та а в чому питання? Я ж собі підбираю, ну, супутника по життю. Прикинь, от реально, ти зустрічаєшся з Андрієм. Так. Він каже, я ненавиджу то, що ти носиш став, взуття став. До речі, цікаво. До речі, цікавий вибір. Поговоримо. Каже, я ненавиджу. Це мене бісить. Ти кажеш, ну я хочу, це частина мене. Андрій каже, ну я не можу нічого з собою зробити. Мене чомусь через це перестаєш ти цікавити. По чуть-чуть перестаєш цікавити. Що ти зробиш? Ну якщо для нього це принципова позиція, а мені пахую, то я знімаю свої стафи і йду їбатися з Андрієм. Костя! Але ж, це вже не ти, це не Костя Ставчик. Ні, це не компроміс, тому що мені вообще похуй. А якщо я теж такий, ось як дівчина така, хочу New Balance, то тоді ми маємо розійтись, тому що або я піду на компроміс, або ти, або я собою пожертвую, вже буду не собою. Ні, я знімаю New Balance, але ти ходиш в ляних штанах. Окей. Заради того, щоб ти сьогодні був це коли він купив Nike, подарував їй, я дарую тобі нові Nike. Вона каже, я перед вами знімаю New Balance. А якщо б тобі сказали навпаки? От вона каже, ну не можу я дивитись на оверсайз футболки. Ходи, наприклад, будь ласка, приталений. Приталений? Так. Люблю сорочки, щоб рукава отакі були, а тут приталена. Отаке, хочу, щоб ти отакий був. Щоб ти Андрій ударив. Щоб ти був як мушкетер. Андрій, можеш отакий бути, будь ласка? Ну мені подобається тільки так. Я по-іншому не можу. А людина ідеальна. Стой. А ти її любиш. Стой, давай ти так. Ти що, не почнеш ходити? А зараз можна вона рукав? Каже, хочу, стоп, без рукавочку. Хочу, приталіну, без рукавочку. Топік, без рукавочку топік. Ти що, не будеш так ходити? Давай так, ця ситуація не підходить, того, що в неї нема такого, що вона, я люблю тільки New Balance, Nike херня. Їй Nike подобається, і Adidas подобається. Але, типа, а New Balance люблю оце поносити. Андрій, ти любиш New Balance або мене? Тебе. Все. А я взагалі вважаю, що взагалі досить когось за щось кріпить,
Ну, якщо не ваше, якщо вас щімлять, і ви такі, міняться чи ні, це просто значить не ваша людина. Шукайте того, хто на 90%, бо не можна наповнити. Або шукайте ту людину, або, яка скаже, ну ширяєшся ти в під'їздах, ширяєшся. Да. Микола, ти пам'ятаєш, як ти ходив в отих уйобічних кросовках? Таких? В будь-яких. Ну, ото. Просто, ну, 6 років тому, в будь-яких уйобічних кросовках. Я ходив у всьому китайському. Микола, пам'ятаєш? І ми тобі тоді такі, нічого не казали. Ні, ви казали, єбать, дерьмо. І ти купив нові. Я купив нові, коли став заробляти, тоді купив. Я не купив, о, вони мене булять. Я, звісно, я розумів, ну не дуже взуття, але на той момент не міг я краще. От. А потім, коли зміг, то і став. От, і став, до речі, і у Кості. І став. Коли зміг. А я, типа, я кажу, мені не подобається от, саме оці кросовки, не те, що там, ну, типа, якщо хочеш, ось ті варіанти нові на отакі. Це ж нормально. Да, це нормально. Я кажу, що якщо дохоя претензії, дівчата, вони квітки. Ти не можеш сказати. Вигнать! Це любитель Мессі, блядь, один, напевно. А ні, а диви така тема. От у мене була колись давно дівчина, яка взагалі вважала, що норм вдягти Nike і Adidas. Типу вона кросовки. Це в тюрму. Вона носила кросовки Adidas і носочки Nike. Ні, це тюрма. Я такий, коли це побачив, ми розстались. Це тюрма. Це ми тюрма. Просто розстались. Ні, ти повинен був заяву накатати, щоб її на рік посадили. Вона не може по вулиці. Ну, а я кажу... Кріштіану Роналду всю кар'єру, блядь, грає в Adidas і кросівках Nike. Всю кар'єру. Пішов ти нахуй! В нього рекламний контракт з Nike, а клуб – це взагалі інша форма. Ну, а подобається Adidas? Ні, так стріляв, у нього бутси Nike, носочки Nike. О, все, зацепили, заживе. Так це ні, так це в нього по контракту, це не його рішення, а в неї було її рішення. Я їй кажу, коли кажу. Це його рішення грати в футбол на високому рівні і дуже класно перформанс робити. Значить, ця дівчина в твоєму житті з'явилась для того, щоб ти зрозумів, наскільки ти любиш New Balance. Подякуй їй за це і піди далі. Ні, це вже інше. Ну, там була просто така ситуація, коли ти бачиш Nike, Adidas і типу носки. А ти сказав їй? Да, я сказав, ти. Як вона відреагувала? Яка різниця? А я говорю, о, я своя думка. Ми маленькі люди, яка різниця? О, да, а я вона кажу, президентом може стати. А колись. Я кажу, а тобі, сука, похую на багаторічну культуру і конкуренцію цих двох брендів? Да, мені тоді похую на тебе, до побачення, бі-бі-бі, і я побіжав. Ти так по-дорослому розлучаєшся? До побачення, бі-бі-бі. А я не, аргументи не чую. А потім Барі сидить, прикинь, вона... Adidas і Nike. Носила, блядь. Блядь, стоп! Парічка Рома, це, блядь, знаєш, їй похуй на на те, що бренди багаторічно контрацюють. Я так і сказав їй. Бе-бе-бе! До свидання! Налий, каже, налий мені ще віскі пепсі. Віскі пепсі кола. Віскі пепсі. Два віскі пепсі. І колу. 100 грам горілки безалкогольне пиво. Ну що, давайте підведемо підсумки. Хто вважає, що не треба нічого міняти в другій половинці взагалі, якщо навіть вам щось не подобається? Поаплодуйте. Ні, ну разом. Мінятися разом. А хто вважає, що можна вносити якісь зміни і ставити якісь рамки, якщо вам не подобається? Повністю переформатовувати людину. Наділені відповідальністю, наділені... Божика не зробив нормальним язом. Взяти і змінити людини. А ви сидите на місці і не рухатись нікуди. Я поліція людства, і ви порушили, блядь, правила New Balance. Ну що, народ, це було шоу «Срач». Дякуємо вам, ставте вподобайки, пишіть коментарі. У нас залишилось до мільйона підписників. 60 тисяч. Дуже мало підписників. Ну, підпишись. Підпишись, зроби нам дуже приємно. Постав коментар гарний. І ми тобі теж зробимо дуже приємно. А на мільйон ми розкажемо, як розшифровується клуб дилетантів. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.